Ситуація трохи ускладнилася. Ворог намагається атакувати по всій ділянці фронту. Шукають слабке місце. Працюють з колективами різними. Від нещасних, які не знають, що робити, до більш-менш людей з навиками, яким представляють або Вагнер, або Лігу, якісь ці приватні компанії. Я так розумію, у них стоїть задача будь-якою ціною показати хоч маленький успіх, хоч на рівні Бахмута або якогось населеного пункту, тому що вони кидають у бій безрозмірний особовий склад, і знову історія як з Рубіжним і Сєвєрським Донцем, вони безлімітно використовують боєкомплект нерозумних кількостях, намагаються постійно десь протиснути. Ідуть бої, нічого в них поки що не виходить. Я думаю, і не вийде насправді. Вони вже там по радіоперехвату там починають трохи скулити. Але ситуація непроста, ситуація дійсно можна назвати складною. Постійна динаміка бою, і вони наразі на цій ділянці фронту постійно тиснуть. Так, дійсно непроста ситуація. Розуміємо це чудово, пане Петре. І також, оскільки ми працюємо в прямому ефірі, зараз ми маємо можливість і також читати коментарі. Тому я нагадую, що всі наші глядачі, ставте зараз запитання, будемо намагатися також давати відповіді на них. Ну і також наші глядачі пишуть, що дійсно така іронія, що друга армія світу, як вони себе називали, уже 4 місяці не можуть взяти Бахмут. Так, це дуже показово. Особливо враховуючи той факт, що саме на Бахмут російське командування кинуло найбільш підготовлені підрозділи, найбільш, ну скажімо так, заряджені грошима найманці, зокрема ПВК Вагнера. Зрозуміло, що ситуація на інших напрямках, вона навіть для росіян гірша, тому що там не вмотивовані навіть грошима російські військові порівняно з вагнерівцями. Я ще вас хотів запитати про ситуацію з Бахмутом з точки зору безпосередньо з тих артилерійських дуелей і озброєння. Раніше була велика проблема, що був сильний розрив по артилерії, і українські військові не мали чим відповідати в такій великій кількості. Зараз ситуація дещо вирівнялася. Як ви можете оцінити взагалі ось ці арт-дуелі, наскільки ми переважаємо за дальністю, наскільки ми успішні в цьому сенсі? Ну, ви дуже класно підмітили, дещо вирівняла ситуація. Вона складна, тому що у окупанта є реально безлімітний доступ до боєкомплекту. На жаль, ми не можемо в такому режимі працювати, і це зрозуміло. Можливо, і не треба в такому режимі працювати, бо ми не випалюємо міста, села і так далі. Якщо оцінювати ардуелі, наші артилеристи, вони ще й на старому радянському мотлоху були на голову вищі. Я 14 року воюю, я бачив на власні очі. А зараз з надходженням, там, ми їх називаємо три топора, оці три сімки і так далі, ну, звісно, вони класно працюють. Єдине, що співвідношення цієї техніки дуже мале, все ще дуже мале. І, ну, якби так от категорично, щоб за раз-дві дуелі знищити там в секторі всю їхню арту, ну цього немає. Там, де вичисляється їхня арта, чи безпілотниками, чи системами контрбатарейної боротьби, звісно, горить і класно горить. Там, де під'їжджають Хаймерс-системи чи інші системи західного зразка, ну це, звісно, класна робота, але наші артилеристи в першу чергу працюють по їхнім КСП, командним пунктам, по складам, по накопиченню техніки і так далі. А окупант може собі дозволити працювати по піхоті, ну по всьому, по передню лінію. Вони це люблять називати вогневий вал, але насправді це друга армія світу. Єдине, заховається, вони ведуть терористичну війну, вони бояться прямого контакту, вони ховаються за безлімітною кількістю БК, і тільки тоді, коли вже знищують повністю позиції оборони, тільки тоді там наважуються висунути носа. І то отримують добряче, але бачите, чи
чи в них мотивація, скоріш за все, їхня мотивація поєднана на страху, там дійсно працюють загороджувальні загони, дійсно їхнім командирам погрожують в разі успіха або гроші, а в разі неудачі до розстрілу, є й така інформація, тому вони от на цій ділянці вони ще зберігають наступальний потенціал. Ну, ми вже це проходили, я вже кажу, що ми працювали свого часу, ми звільняли і Київщину, а потім працювали в Рубіжному, в Цігарському Донцю, саме в умовах, де ворог вважає майже у цьому. Робота нам відома, наша задача їх перемелювати до моменту, поки не знайде наказ йти в наступ. Чим ми займаємося? Зараз знищуємо їхній потенціал, в тому числі наступальний, в тому числі особовий склад. Якщо вдається, і техніку. Тобто працюємо в штатному режимі. Так, дійсно, я нагадаю, що лунала інформація, коли відходили наші військові з Сєвєродонецька в Лисичанське, тоді була інформація, що перемололи близько 3000 російських військових, і це було досить таке боєздатне з'єднання чи угруповання військ російських, і тоді ніхто взагалі не розумів з цивілізованого світу, з воєнних аналітиків, як може командування відправляти таку величезну кількість в м'ясорубку, коли тактичного ніякого особливого значення Сєвєродонецьк на той момент уже не мав. От і дійсно ми бачимо, що Бахмут повторює долю саме Сєвєродонецька. На жаль, знищуються східні околиці артвогнем масштабним, масованим, але при цьому перемелюються досить бойові підрозділи Російської Федерації. Ну, якраз батальйон «Свобода» і працював в Сєвєродонецькому, до того в Рубіжному. Ми якраз на їхньому напрямку наступу і стояли. І, власне, ми на очі, наскільки безглуздо і наскільки не цінують вони життя своїх солдат. Коли вони штурмували просто лоб в лоб на, ну, просто на кулемети, на наші опорні точки, їх гнали, їхнє керівництво несло колосальні втрати, там неспівмірні з нормальним адекватним сприйняттям світу, і буквально за пару годин формувались нові штурмові батальйони, і знову вони гнали, не досягаючи результату. Да, потім після цього були оскаженілі артнальоти з авіацією і так далі. Там ми рахували в Рубіжному, обстріли сягали там 500 снарядів на годину. Це на невеликий там опорник. В Сєвєродонецькому Донцю вони трохи збільшились. Ну, так вони працюють. Вони ховаються за єдиною їхньою перевагою кількості БК, ще яке залишилось спадок з Радянського Союзу. Ну, і тактика відома їхня, ну, і ми знаємо, як з цим вже працювати, тому нехай штурмують побільше. Так, дійсно, нехай лише побільше також ці м'ясорубці, їх буде ліквідовано, і сподіваємося, що так воно і відбудеться. Пане Петре, наостанок ще хотів вас запитати про ось цю лінію Вагнера, про яку говорять уже, ну, останні дні дуже багато, як представники українських там, не знаю, там телеграм-каналів, там військові експерти, аналітики, так і представники російських телеграм-каналів та мілітарної спільноти. Що це за лінія Вагнера? Чи вдавалося вам отримати якусь інформацію про неї, можливо, там побачити десь далеко з безпілотника, що це взагалі таке, і наскільки логічно виставляти лінію оборони, враховуючи те, що вагнерівці ведуть нібито як наступальні штурмові дії? Ну, Вагнер чи будь-який інший – це воєнний підрозділ. Який буде наказ, такі їхні дії будуть. Тут логіка більше в керівництва, треба питати. Оборонні укріплення будь-які, навіть самі суперові, самі суперкласні, вони тримаються все одно піхотою. І якщо піхота здатна, так як українські вояки, здатні в надважких умовах стримувати наступи, ми побачимо, що буде з цим укріп зонами, укріп районами, поєднаннями опорних пунктів різного калібру, масштабу, коли ми підемо в наступ. Тому що, яке б не було залиття бетоном і так далі, все одно їх тримає піхота. Мотивація їхня менше, ніж нулі. Тому що ми, коли говоримо, знаєте, останнім часом, можливо, це їхня мета. Вони дійсно, от ці підрозділи приватні, там Ліга, ще якась там наволоч,
вони виділяються в кращу сторону від ополчення і від регулярної російської армії. Але вони також погано і невміло воюють. Просто на рівні тих імбецилів вони трошечки краще воюють, і в них більше дисципліни, більше мотивації. Але це не значить, що вони здатні стримати серйозний наступ чи серйозно українських збройних сил. Просто зараз, я так розумію, відбувається процес накопичення бойового потенціалу, БК, штурмових підрозділів свіжих і так далі. Коли це відбудеться, Україна піде в наступ, як це було там по Харкову і так далі. Тоді вже побачимо їх в оборонній роботі. Судити завчасно, ну, по-перше, неправильно, а по-друге, знову ж кажу, навіть якщо вони там мега-мега-мега професіонали оборонних ліній, якщо, а таке, на жаль, у нас відбувалося, то ми з рубіжного виходили з оточення. Якщо підрозділи справа-зліва течуть, чи ну, там їх виб'ють, то вони вимушені будуть виходити з укріпрайонів. Там, ну, моделі оцього форсайту, там, моделювання майбутніх подій може бути безліч. Головне перейти в наступ, а там вже побачимо, які з них вояки. Насправді, теж не можна применшувати потенціал ворога, але теж, знаєте, зустрічалися і в Рубіжному, і в Сірському Донецьку, і під Горлівкою, зустрічалися з цих вагнерів, нічого там особливого вони не демонструють. Вони помирають так само, як і ополчення, просто в менших масштабах, тому що їх менше використовують в штурмових діях. Ось і все.